Звичайно, жовтневий ранок для 26-ї артилерійської бригади розпочався загальним шикуванням. Щорічна перевірка представників 8-го армійського корпусу, яку очолює Віктор Галузінський, поставила перед військовослужбовцями конкретні завдання. З сьогоднішнього дня в 26-й артилерійській бригаді починається річна підсумкова перевірка, на якій будуть визначені ступінь готовності бригади до виконання завдань за призначенням. Також перевірені офіцери, прапорщики, сержанти, солдати по предметам навчання. Це тактична, вогнева, спеціальна. На протязі неділі всі підрозділи, які залучаються до перевірки, будуть перевірені на полігоні, в пункті постійної дислокації. Кожен військовослужбовець отримує оцінку. За планом перевірка здійснюється поетапно. Спочатку на контрактників чекав особистий огляд на наявність необхідного облаштування. Суворих експертів цікавило все – зовнішній вигляд, особисті книжки та інші потрібні для військових речі. Урочистий марш та виконання пісень показали злагодженість руху та належний рівень строєвої підготовки. Зі слів перевіряючого корпусу, духовий оркестр військових під керівництвом Мирона Скиви – найкращий в області. Цей день він звучав особливо урочисто та дружно. Бригада до огляду в цілому готова, вважає комбриг В'ячеслав Горбальов. Подібні перевірки необхідні як випробування у знаннях та навичках, як екзамен на мужність. Традиційно сложилось, що будь-яка перевірка починається саме з того, що зараз ви бачили з стрільбового осмотру. Це не прихоть, це подивитися готовність людей, пообщатися з ними, узнати їхні проблеми, які старші начальники, може бути, які проблеми, які не вирішуються внутрі частини. Ось це одна з головних задач цього мероприятия, яке ви зараз бачили. Ну, це тільки початок. На сьогоднішній день ми повинні здати ще порядка 6 предметів. І в течение недели также все предметы, которые были предусмотрены программой боевой подготовки, командирской подготовки, будут сданы подразделениями, которые определены для сдачи проверки. Навчання – своєрідний звіт кожного контрактника про набуті за рік вміння. Такі перевірки відбуваються зараз у всіх військових підрозділах. Перший день звіту для 26-ї бригади пройшов успішно.